каналізатори в тому, щоб не відразу кричати по всій Україні. У нас 50 фестивалів, кінофестивалів. Кажуть, є 100 кінофестивалів в Україні. Такі заходи, як кінохвиля, життєво необхідні для кіно. Це такі місця побачень, де люди можуть зустрітися, якщо десь не на побаченні, де їх один одних хто запросить, чи хто запросить до друзів. Вони об'єднують людей, визначається хтось по своїм якостям, по симпатії, а потім можливі різні варіанти. Головне, щоб поменше було розлучень якихось. Наскільки я зрозумів, цей форум дуже мудро підійшли організатори в тому, щоб не відразу кричати по всій Україні. У нас 50 фестивалів, кінофестивалів. Кажуть, є 100 кінофестивалів в Україні. Щоб відразу не робити претензію на кінофестиваль, вони вирішили зробити кінофорум, підготувати ґрунт, зібрати людей. І тоді, можливо, з більшою організацією потуги вже його започаткувати. Організатори в тому, щоб не відразу кричати по всій Україні. У нас 50 фестивалів, кінофестивалів. Кажуть, є 100 кінофестивалів в Україні. Важливі, тому що, в принципі, кіноробота, робота індивідуальна. Кожен собі десь працює, напрацьовує як художник і потім десь викладає свої роботи. Як правило, це роботи перший раз бачать ті глядачі. Тому це місце для представлення і водночас відчуття тонкого того, наскільки можна ще з кимось співпрацювати, де є якісь такі моменти, які нас об'єднують. Ось. Інколи ти можеш випадково познайомитися знову ж таки з кимось, який може мати для тебе якусь доленосну роль в твоєму житті. Я особисто, наприклад, недавно тільки займаюся кіно, 3 роки, займаюся юриспруденцією в основному. То для себе я, наприклад, шукаю ще і сценариста, і оператора, ну так само, як Тарковського були інші важливі люди, які потім мали істотне значення для того, щоб такі фільми показувалися. Тому що кіноробота, вона абсолютно колективна робота, в якій індивідуалізм має важливе значення. От все має значення. І тому тут можна зрозуміти. Тут, ясно, з першого погляду не все зрозумієш, але з ким можна працювати хоча б естетично. Організатори в тому, щоб не відразу кричати по всій Україні. У нас 50 фестивалів, кінофестивалів. Кажуть, є 100 кінофестивалів в Україні. Не міг не займатися, тому що коли я почав працювати, мій перший фільм сьогодні, власне, тут і буде показано до прем'єри «Серце мами Конгадзе», я зрозумів, що такі фільми про таких людей треба робити дуже якісно, дуже якісно. Є люди, які, є індустрія кіно, яка працює 110 років десь приблизно, значить там кіно. Є якісь азбука, мова, кіномова, є підходи якісь. Я зараз вже з висоти тих 3 років невеличкої, вже маючи вишкіл, режисерську підготовку, бачу багато аматорських фільмів, які мають душу, але не мають сильного тіла якогось. Тому я не шкодую, що цим займався. Тому така ситуація, коли я почав робити, я почав знімати, якісно вдалося десь ті моменти, люди підійшли, те, що потрібно. Потім ми почали працювати. Ми шукали, наприклад, з музику, хто би нам написав, бо ми зрозуміли, що потрібна музика для фільму. І в мене були знайомі, які кажуть, ми знаємо композитора кіностудії Довженко. Ну, я думаю, він погодиться, напише мені, він когось порекомендує. І ми тоді написали. А він мені відразу пише, я беру за цей фільм, безкоштовно зроблю музику. І він не просто написав музику, він нас вів в монтажному процесі, що важливо, на його точку зору, і це мало таку вирішальну роль.